Проїзд в приміських маршрутках вже здорожчав. Було 15, стало 17. Водій Олександр каже, що пасажирів про здорожчання проїзду не повідомляли. Припускає, що надалі ще зростатиме ціна квитка. Оголошення чому у вас не висять? Як не дали, так і не повісили. За топливо 31 гривня, ну, наприклад, дизельне топливо. Якщо буде вище, то буде вище. Ну, не менше, ніж 20, мені здається. Облдержадміністрації від приватних перевізників чекають розрахунків нових тарифів, аби погодити нові ціни. Здорожчання воно неминуче. До кінця цього тижня дали перевізникам відповідну форму, щоб вони надали, перше, це розрахунки. Друге – це та вартість, яка на сьогоднішній день у них встановлена, і та вартість, яка ними пропонується встановити на автобусних маршрутах. Це питання буде розглядатися після того, як всі нададуть ті розрахунки. Їм дали термін до п'ятниці. Перевізники не чекали погодження з владою і вже поставили нову ціну на проїзд. Водій автобусу на маршруті номер 200 пан Володимир показує папірець з новими тарифами. Оголошення про змінені ціни у салоні також немає. Ми сьогодні ще подавали нам. А ви якось людей попереджали? Висить оголошення? Ні, то тако нам сьогодні до бумажки. А що це за бумажка? Ну, щоб тарифи піднялися. Про нові тарифи не знають в управлінні дорожнього будівництва та інфраструктури області, котре і укладає договори з приватними перевізниками. Чиновники обіцяють в ситуації розібратись, але визнають, що вплинути на бізнесменів не можуть. На сьогодні державне регулювання тарифів на приміських, міжміських автобусних маршрутах відсутнє. На сьогодні вільний є тариф, де автоперевізник має право підвищувати тарифи, ну, прийнявши самостійно це рішення. Процедури, яким методом повинен бути встановлений тариф, з якого числа, не прописано в жодному нормативно-правовому документі. Санкції або інших, як кажуть, закони дій щодо підняття, не прописано. Орган державної влади, який укладає договір з суб'єктом господарювання, який здійснює в подальшому перевезення, він може і, напевно, зобов'язаний перед суспільством дотримуватися такого порядку, щоб він не міг бути дискримінованим з боку перевізника. Тобто, ми можемо говорити про необхідність підвищення вартості проїзду внаслідок здорожчання паливно-мастильних матеріалів. Абсолютно правильно, ніхто не може працювати, не отримуючи за це відповідного доходу. Маємо створювати при укладенні господарського, підкреслюю, договору необхідні запобіжники, які б не дозволили маніпулювати в подальшому такими тарифами. Тобто, всьому має бути встановлена певна межа. До чого я то все веду? На сьогоднішній день дійсно даремно вести мову з обласною державною адміністрацією. Вона логічно відхрещується від будь-якого впливу на перевізників через те, що нею все, що можна було зробити, вже зроблено. І фактично, ну, створювати собі якусь складність у вигляді там розірвання договору, для цього докласти необхідно і сили, і засоби. Ніхто на це не піде. Адвокат Роман Орєхов радить оскаржувати підняття цін на перевезення в антимонопольному комітеті. Водночас юрист наголошує, що постанова, на яку посилаються чиновники та перевізники, в ціноутворенні є рекомендаційною для приміських сполучень. Але ніхто не зв'язує руки обласній державній адміністрації при оголошенні конкурсу для визначення конкретного перевізника на конкретний маршрут, наприклад, допускати існування 2-3 переможців такого конкурсу і, відповідно, створення штучного, нехай, конкуренції між такими перевізниками. Адже навіть підвищення цін на паливно-мастильні матеріали все одно змусить цих перевізників конкурувати за пасажирами між собою. Оцей маленький дрібний аспект облдержадміністрація впускає при проведенні конкурсу. Олександра Давидова, Лада Швенко, телеканал СК1.